В ефірі телеканалу «Алекс.ua» випуск новин. У студії Дмитро Непомящий. Ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, а також повідомляти іншу інформацію. Далі про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області. Місто Дніпрорудне отримало гуманітарну допомогу у вигляді медикаментів та медичних виробів для стаціонарних відділень лікарень. У складі вантажу не було замовлених препаратів для щитовидної залози та інсуліну. Їх очікують з наступною партією. Отримані препарати вже розподілені між громадами та будуть використані для надання медичної допомоги при зверненні до закладів охорони здоров'я. 16 березня було звільнено з полону міського голову міста Мелітополь Івана Федорова. Незважаючи на те, що майже тиждень мер провів під тиском окупантів, на компроміси з ворогами він не пішов. За незламність та силу духу президент України Володимир Зеленський нагородив Івана Федорова орденом за мужність 3-го ступеня. А поки що досі невідомо, де зараз перебувають активістка Ольга Гайсумова і голова Мелітопольської районної ради Сергій Прийма, яких було викрадено окупантами після Івана Федорова. У Бердянську продовжується евакуація мешканців Маріуполя. Так, зранку було організовано 9 чергових автобусів із Запоріжжя для жителів Донецької області. Наразі муніципальним транспортом вдалося перемістити понад 470 біженців до обласного центру. Також до міста прибув бензовоз із пальним для приватних авто, що на них евакуюються маріупольці. Для тих громадян, хто тимчасово залишились у Бердянську, було організовано гуманітарний центр у закладах освіти, де всі охочі можуть отримати допомогу – ліки, харчування, одяг, а також переночувати. Протягом останньої доби послугами центру скористались понад 2,5 тисячі осіб. Спочатку зникло світло. За 3 дні – зв'язок. Далі – вода, газ і тепло. Єдине, що вимкнути не було можливим – це шквальний обстріл з усіх калібрів окупантів. Гатили хаотично і найстрашніше – літаки, що скидали надважкі бомби. В нелюдських умовах жителі як могли чіплялися за життя, розповідає Олександр, який дивом вчора зміг виїхати із сім'єю з Маріуполя до Запоріжжя. Люди почали кооперуватися і во дворах просто. А где-то приходилось принимать такие методы, как пилять деревья, потому что других способов не было. И топили костры прямо во дворах, и по очереди разогревали воду, и варили там кушать. И в то же время, когда люди готовят, самолеты хаотично просто летают и бросают бомбы, люди постоянно убегают, падают. Были случаи, что не успевали. Важко оговтатись і продовжувати далі жити. Коли бачив смерть, коли вона буквально дихала в потилицю. Вилазка за питною водою могла бути останньою. Новини теж вдавалось дізнаватись лише назовні, поза сховищем, у центрі міста. Та життя в Маріуполі було б ще важчим, якби не українські військові, які постійно допомагали встояти цивільним у цій боротьбі. Воєнним спасибо. Українським, нашим воєнним. В наш дом прилетів снаряд, ранило чоловіка з 5-го етажа, його звуть Діма. Воєнні буквально через 5 хвилин приїхали, скооперували, забрали, відвезли його в лікарню. Тобто оперативно зреагували. Це спасибо, це лично те, що я бачив, я вам говорю. Олександр із сім'єю мешкали якраз поруч із драмтеатром. І за декілька годин до фатального вибуху відправились разом з іншими на свій страх та ризик до Запоріжжя. Дорога була вкрай важкою. 1,5 десятка блокпостів агресора. Ночівля в окупованому Бердянську. І от фактично вже до порятунку залишились лічені кілометри. І знову обстріл. Снаряд потрапив у машину за 50 метрів від машини Олександра із сім'єю. Найцікавіше, що вони в лицо вам улыбаются. Как только мы начали подъезжать к городу Запорожье, они начали по мирным колоннам стрелять с минометов. Так сказать, может быть, обидели, что покинули их территорию. Чудом добрались до Бердянска. Значит, хотел бы отдельно выразить большую благодарность волонтерам. Случайно познакомился с волонтером Саша, который организовал нам жилье, еду и предмети первой необходимости. Наразі сім'я у безпеці, та вибухи, та той жах ще стоїть перед очима. Здесь уже чувствую себя спокойней, но все равно эмоционально тяжело восстановиться к нормальной жизни на данный момент. Постоянно еще звуки самолетов, авиации российской, бомб, которые падают, минометы, танки. Это все, это в голове еще. Я не знаю, это должно пройти какое количество времени, конечно, но здесь, в Запорожье, ситуация совсем другая.
Я просто в шоке. Я приехал здесь, вот, вы знаете, такое ощущение, как будто, ну, даже нет военного положения. Ну, просто если не брать там блокпости и там что-то еще. Багато маріупольців залишається ще в місті, та порятунком для них може стати не лише евакуаційний автобус, а найперше – це закрите небо, про яке так благають всі без винятку. У зв'язку з евакуацією великої кількості людей з районів активних бойових дій запрацював сервіс пошуку переселенців, які були зареєстровані в Запоріжжі. Фахівці звертають увагу, що інтернет-ресурс наразі працює в тестовому режимі. Оскільки дані про осіб, які реєструвалися при в'їзді до Запоріжжя, могли бути записані неточно, для здійснення пошуку необхідно вводити декілька варіантів написання прізвища, ім'я та по батькові. Скористуватись послугою можна за електронною адресою, вказаною на екрані. Голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старох виступив зі зверненням. Дорогі друзі, бувають в житті приємні моменти. На Запорожжі Лівом сьогодні наші доблесні волонтери обнаружили два вагони з лістовим металом, який принадлежав якомусь російському власнику, і з цього металу повинні були робити штуки, які стріляють в наших солдат. Так от, метал затриманий, він буде працювати на потреби оборони України. А бывшим собственникам мы желаем идти вслед за русским военным кораблем. У Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіли, що відбувається на території області за останній час. Наразі в Запорізькій області усі заклади освіти задіяні для надання соціальної допомоги особам, які були змушені залишити своє місце проживання через бойові дії. Зокрема, у школах, дитячих садках та коледжах функціонує прихисток для тимчасового перебування евакуйованих. Також постраждалим внаслідок бойових дій надається всебічна гуманітарна допомога – їжа, одяг та ліки. Що стосується освітнього процесу, наразі всі наші використали всі наші можливості, але враховуючи ситуацію, яка кожного дня змінюється, прийнято рішення відповідно до рекомендацій Міністерства освіти і науки і відповідно до розпорядження голови військової адміністрації Запорізької області, ми продовжуємо тимчасово призупинювати освітній процес. Тому поки що використовуємо всі можливі інтернет-ресурси, телересурси, які нам пропонує Міністерство освіти і наші заклади післядипломної освіти для того, щоб учні не залишались поза навчальним процесом. Що стосується пошкоджених закладів освіти в області. Наразі ми рахуємо 7 закладів освіти. Це 2 профтехучилища, 4 школи і 1 садочок, які є частково пошкоджені або частково зруйновані. Окрім цього, Запорізький державний медичний університет виступив з ініціативою для учасників освітнього процесу. Фахівці пропонують проведення тренінгів з надання медичної допомоги, методів правильного транспортування постраждалих. Надання життєво необхідних комунальних послуг залишається на особливому контролі обласної влади. Зокрема, з початку військової агресії понад 300 населених пунктів області залишились без електропостачання. Наразі їх кількість зменшилась майже вдвічі. Так лише за минулу добу фахівцям вдалося відновити світло 13 тисячам споживачів Пологівського та Гуляйпільського районів. Відновлюється інфраструктура, але ворог її продовжує знищувати. Вчора снарядом пошкоджено трансформаторну підстанцію в населеному пункті Васильівського району. Як наслідок, без електропостачання залишилось декілька населених пунктів, але вже зранку бригада аварійна на місці, роботи проводяться. Ще понад 50 населених пунктів, переважно в Бердянському районі, наразі відрізані від газопостачання. Фахівці зазначають, через бойові дії в Донецькому напрямку ремонтні роботи пошкоджених ділянок призупинені. Бердянський район очікує відновлення газопостачання, але ворог не допускає до відновлення магістрального газопроводу, який знаходиться на території Донецької області. Що стосується теплопостачання, ситуація стабільна. На сьогодні всі населені пункти, крім Бердянська, забезпечені централізованим теплопостачанням. По водопостачанню також є проблема у зв'язку з відсутністю тої ж електричної енергії, але забезпечується підвоз води, ситуація також контрольована. Фахівці закликають громадян оплачувати житлово-комунальні послуги задля виплати заробітної плати аварійно-відновлювальним бригадам, які, ризикуючи власним життям, забезпечують усіма комунікаціями наші оселі.
Йде четвертий тиждень війни в Україні. Через постійні обстріли окупантами, крім знищення будинків та інших об'єктів інфраструктури, було пошкоджено сотні кілометрів газових мереж. Наразі без блакитного палива населені пункти Донеччини, Чернігівщини, Сумщини, Київщини, Слобожанщини та півдня Запорізької області. Дуже у нас немає газу, немає опалення, і мінус 10 вночі, оце важко пережити. Перебої з електрикою, з водою, але все працює, дай Бог, щоб і так далі було. Припинення гуманітарної катастрофи для ліквідації пошкодження на газовій магістралі Донецьк-Маріуполь, де зараз без тепла залишились більше мільйона людей в містах Маріуполю, Бердянську і інших, ми вимагаємо допустити проїзд спеціальної техніки і ремонтної бригади, щоб ми змогли відремонтувати газопровід і люди отримати тепло. Окупанти не дають змогу фахівцям дістатися основних місць пошкодження та виконати ремонтні роботи. Втім, станом на 17 березня на деяких ділянках вдалося відновити газопостачання для близько 400 тисяч споживачів. В той же час без блакитного палива залишається понад 254 тисячі. Ті бої, які ведуться під Харковом, звісно ж, повлияли на газотранспортну систему, але не столь значительно, як би, слава Богу, газотранспортна система працює, як ми функціонує, але Росія намагається, російські воєнні, зайняти деякі газорозподільні станції, взяти їх під контроль. Ну і взагалі, звісно, одна з основних причин – це розв'язана війна Російської Федерації. Це, я вважаю, одна з основних причин. Це контроль енергетичної сіті, всієї енергетичної сіті, і газотранспортної системи, і енергетичної електроенергії України взяти під контроль. В чому опасність? Харківська область і Харків-Трансгаз – це 40-45% всієї газотранспортної системи. Тобто кількість тих перемичок, газорозподільних насосних станцій, компресорних, вірніше, станцій, знаходиться там. Через бойові дії зупинені 37 газорозподільних станцій, що обслуговували постраждалі від обстрілу області. Та українці заради перемоги готові на все, навіть мерзнути. Меседж головний про те, що нам холодно, ми без світла. Для перемоги треба померзнути, якщо треба. У нас іде війна. Наші бійці сидять в окопах. Наші волонтери цілодобово забезпечують харчуванням Збройні сили, забезпечують харчування всі об'єкти укриття, там, де сидять наші люди. Всі отримують на сьогодні продуктове забезпечення. Тому, шановні, війна в країні. Якщо треба померзнути для перемоги, то ми померзнемо. На даний час робиться все можливе, аби якнайшвидше запустити в роботу об'єкти в усіх регіонах і забезпечити населення газом. Правоохоронці звертаються до запорізьків. Задля захисту населення від протиправних дій, з метою недопущення мародерства та проти ДРГ, запорізькі поліцейські продовжують цілодобово нести службу у посиленому режимі. Виявляють диверсантів та осіб, які намагаються дестабілізувати обстановку в області. Постійно здійснюються превентивні заходи, перевірки документів у підозрілих осіб, огляди їхніх особистих речей, транспортних засобів, а також вантажів. Поліція закликає запоріжців обов'язково мати при собі документи, що засвідчують вашу особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус. Запорізькі патрульні продовжують допомагати людям, які цього вкрай потребують. На цей раз співробітники поліції завітали до Запорізької обласної дитячої лікарні. Вони доправили сім'ям одяг, продукти та засоби першої необхідності. Адже у важкий час для країни, для кожного з нас, саме підтримка та єдність – це крок вперед. Ще один крок до перемоги та світлого майбутнього. Не втомлюються працювати заради потрібної допомоги волонтери. Про це далі. Всебічну допомогу українській армії продовжують надавати і працівники закладів культури. Зокрема, у зв'язку з гострою необхідністю, фахівці столярних цехів театрів, що у мирний час створювали сценічні декорації, наразі виготовляють одяг та перев'язувальні матеріали для військових. Власноруч шиють спальні мішки, маскувальні сітки, збирають медикаменти, засоби гігієни. Активно долучаються до волонтерства і запорізькі актори. Вони влаштовують для найменших мешканців, які постраждали внаслідок бойових дій, ігрові програми, вистави та конкурси.
Центр екстреної медичної допомоги Запорізької області отримав велику кількість різних лікарських засобів. Вони були закуплені раніше, проте їх неможливо було доставити з Києва. Але завдяки волонтерам об'єднання «Паліниця» все вийшло. У столиці під час комендантської години у супровіді поліції волонтер Роман зумів отримати ліки та, ризикуючи життям, незважаючи на відсутній зв'язку, зміг доставити до Запоріжжя необхідний вантаж – 341 кілограм медикаментів. Увага! Прослухайте важливе повідомлення. На базі Запорізького обласного контактного центру створена гуманітарна гаряча лінія. Завдяки їй можна передати інформацію про неправомірне затримання окупантами громадян України, осіб, які перебувають на тимчасово непідконтрольних територіях або зниклих цивільних осіб. На місцевому рівні до розгляду звернень громадян залучатимуть представників релігійних, благодійних та громадських організацій, а також волонтерів для надання допомоги людям, які перебувають на відповідних територіях. Робочі групи та штаби гарячих ліній облаштують у всіх районах області. Якщо ви стали свідком порушень з боку окупантів, звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані. Через активні бойові дії на території України чимало дітей опинилося без доступу до медичних послуг. Аби зберегти життя та здоров'я кожного найменшого громадянина, активісти та волонтери створили бот «Дитячий лікар на війні». Сервіс надає консультації педіатра, оторинголога, невролога, дерматолога, кардіолога та інших медиків з усієї країни. Скористатись безоплатною онлайн-послугою можуть батьки у месенджері Telegram. Волонтери також зазначають, що усі охочі медики можуть також зареєструватись у сервісі як дитячий лікар-волонтер та надавати консультативну допомогу у будь-який зручний час. Зберігайте спокій і залишайтеся за можливості вдома. Паніка – найбільший ворог. Тримаймося. Стежте за ефіром на нашому телеканалі і повідомленнями у телеграм-каналі і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм.